Історичний рекорд. Одеські аграрії зібрали найбільший врожай зернових та зернобобових, а саме понад 4 мільйони 470 тисяч тонн. Про це повідомляє Мінагрополітики України. Минулий рекорд було зафіксовано у 2016 році. Тоді сільгосппідприємства регіону намололи лише на 70 тисяч тонн менше, ніж цьогоріч. Для порівняння, у радянські часи та у 90-х цей показник складав до 2 мільйонів тонн. Трохи менше 2 мільйонів зібрали і минулого неврожайного через погодні умови року. Відзначу, що на гаманці кінцевого споживача продукту рекорд навряд чи позначиться. Більшість врожаю, ймовірно, піде на експорт. Адже саме такому сценарію сприяє зовнішня економічна кон'юнктура, зокрема посуха у США та Росії. Нагадаю, Україна експортує приблизно 70% врожаю.